Трэш-ФМ. Здравствуйте, наші шановні слухачі. Ви слухаєте Трэш-ФМ Львів. І зараз ваша улюблена рубрика «Вірші 80-х». І сьогодні ви почуєте мій улюблений вірш, який називається «Веснянка», який з'явився близько 20 років тому. Цей вірш викликає захоплення і безліч емоцій. Отже, дерева вибльовують зелень весни, у неба пологові муки, я тихо вишу на вершечку сосни, до мене злітаються мухи. Перепрошую, я дуже вразливий. І на цій ноті наша програма підходить до завершення. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. Трэш-ФМ.